Ви з Росії? Бачив звонку ваш стяг, але догори ногами. Да того ж з албанським орлом на їм. У високій розрозності. Як ви опинулися у Белграді? Війна. Війна? Ой, а що здарилося? До когось тільки дійшло, що здарилося. Таких, як ви, називають кока-кольними утікачами. Ведаєте, що це? Ні. Так називають русских, які з'їхали з Росії тягом опошніх 2 годів. З моральних причин. Бо ви не хочете підтримувати Путіна, коли він напав на Україну у другий раз. Ви засталися дома, коли він напав у перший, але у другий раз ви така: «Ні, все, з мене хопить». Одна справа, коли він нападав на Грузію, на Сирію там. Але коли я нічого не можу заказати з Амазона, ось тоді у мене починається сумління. Ну і як вам Сербія? Белград, уласна тихий город, доволі брутальний, але і гостинний. Доволі брутальний? Цікаво, а що брутального у Белграді? Ну я мела на увазі у основному забудову. Забудову? Ведаеце, гэта ўсё праз камунізм. Вы ведаеце, адкуль ён прыйшоў? Гэта тое самае, калі б вось тая кітаянка скардзілася б на карону. Ну, у сэнсе, вы ж самі ўсё прыдумалі.